Погодьтеся, спека за вікном так і шепоче на вушко. Ну сходити вже в басейн чи на пляж. І ви знаєте, знаменитості таки дослухаються до подібних порад. Ось на відео ви бачите, як красуня Регіна Тодоренко чомусь стоїть біля блакитної води з кульками в руках. Секунда і... Компанію телемандрівниці склав її чоловік Влад Топалов. Вся ця, так би мовити, мокра вечірочка була присвячена ювілею. Регіні Петрівні виповнилося 30 років. Окрім безлічі сюрпризів, Тодоренко отримала улюблені квіти, а саме матрікарії, чи по-нашому ромашки. Шанувальників відома одеситка закликала не дарувати їй подарунків, а краще допомогти жертвам домашнього насильства. Як бачимо, скандал, про який ми вже неодноразово розповідали, не відпускає Тодоренко. Але як би там не було, приємно бачити Регіну Петрівну усміхненою. Наші вітання!